Третій муніципальний будинок зводять по провулку Щорса. Там буде 140 квартир. Частину з них продаватимуть по програмі «Муніципальне житло», частину – як доступне житло. З будівельного майданчика повернулася наш репортер Ольга Сольвар. Ми знаходимося на провулку Щорса. Тут розпочато будівництво третього муніципального будинку міста Вінниці. Він буде 10-поверховим і зараз, як ви бачите, тут розпочинають закладку фундаменту. Сооружається 140-квартирний жилий дом, який сооружається по програмі «Муніципальне житло» міста Вінниці. Люди приходять, питають, дивляться, стенд є, пожалуйста, там все хорошо вивішено, все розписано. Будь ласка, дивіться, хто любить, хто хоче купити квартиру, все там є. Якщо вінничани працюють в державній установі чи в бюджетній сфері, вони звертаються до своїх профспілок, подають копію паспорта, заяву, копію ідентифікаційного коду, довідку про відсутність житла через бюро технічної інвентаризації. І далі профспілки подають ці заяви нам, ми формуємо списки, проводимо жеребкування і оформляються договори. Що стосується програми державної, то вона також діє і вже є оформлені перші іпотечні кредити в будинок Пощорса. На сайті міської ради є вся інформація опублікована в розділі «Житлове будівництво». Документи теж не складні, єдина така умова, яка має бути витримана претендентом, який хоче взяти іпотечний кредит, це те, щоб довести, що він потребує поліпшення житлових умов. Предпочтення віддають люди сьогодні однокімнатним квартирам. Вони у нас десь порядка 39-40 квадратних метрів общої площі мають, і люди предпочитають. Ну, сьогодні більше людей заключили вже договори інвестиційні іменно на покупку однокімнатних квартир. Вартість житла що для муніципальної програми, що для програми за іпотечними кредитами державної, однакова – 5300 в цьому будинку Пощорса. Сьогодні будівництво не зупиняється ні зимою, ні літом. Ми будемо працювати і зимою. Ми плануємо до наступлення холодів забетонувати фундаментні плити. Вот, возвести фундаменты дома и зимой практически, включая по май месяц, завершить кирпичную кладку дома. Потом отделочные работы, утепление фасада и где-то уложиться до наступления холодов следующего года. Мы только в городе Виннице за последние 10 лет построили порядка 100 тысяч квадратных метров жилья. У нас не было никогда еще жалоб, что у нас там появляются на наших домах трещины какие-либо или тем более обрушения. Усадочные трещины незначительные, волосяные возможны, конечно, но при правильном проведении отделочных работ их тоже можно избежать. Тем более, вы видите, дом возводится на фундаментной плите. Здесь 100 тонн только одной арматуры и более 1000 тонн бетона будет только в плите. То, конечно, это исключено, что тут возможны какие-либо просадки или что-либо, о чем мы говорим сейчас. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».